Вітаю! Це програма «Схеми» – спільний проєкт «Радіо Свобода» та «Першого національного». Щотижня ми розповідаємо про те, як чиновники та депутати зловживають наданою їм владою задля власної вигоди. І надаємо розголос у справи про корупційні оборудки. Показуємо справжній стиль життя чиновників, що не відповідає доходам державного службовця. Наш журналіст Сергій Андрушко продовжує пильно стежити за роботою різних державних установ з того боку, який зазвичай залишається поза увагою. З тієї сторони, яка відкриває справжнє обличчя українського політикуму та чиновницької армії. Цього разу він провів декілька днів біля Вищого господарського суду України і спостерігав за тим, чим живуть його судді та відвідувачі. Справа в тому, що цей суд вважається найгрошовитішим, бо в ньому вирішуються бізнесові суперечки. Тобто суд подекуди прямо зачіпає інтереси багатіїв. Чи вдається суддям встояти перед спокусами, на які їх нарікає їхня робота? Репортаж Сергія Андрушка. Вищий господарський суд – особливий суд. Тут розглядає спори щодо грошей, щодо майна між бізнесменами, між бізнесом та політикою. Ми пробудемо тут кілька днів і спробуємо зафільмувати, чи відповідає стиль життя суддів їхнім декларація. Кілька днів ми фільмували біля Вищого господарського суду. З'ясували, що у п'ятницю судді не проводять засідань, а у понеділок слухання рідко. Але попри те, що п'ятниця – вихідний від судових справ день, ми зустріли чимало людей тут з пакунками. Добрий день, Радіо Свобода, Сергій Андрушко. Ви працівник суду? Извините. В гості. А що ви за пакунок носите? Розкажіть, ви вам не скажу. У судових справах? Ні, я не в суду. Ви працівник суду? Ні. Так само і в інші дні. Добрий день, Радіо Свобода, Сергій Андрушко. Розкажіть, до кого ви йдете? Можна я просто зайду? Вищий господарський суд не схожий на звичайний. Всередині небагато людей і великі площі з комфортними кріслами. Тут позивачі і відповідачі – часто бізнесмени. Біля входу красиві і дорогі автомобілі. Скажіть, а ви працівниця суду? Так, але я не хочу давати суддею. Суддею? Скажіть, а машина ваша? Ви заробили? Як, ви як суддя заробили на неї? Звичайно. Як адвокат, як нотаріус. 30 років юридичного стажу. Ви працівник суду? Да. Суддя? Молодочек, отстаньте. Чого ви мене знімаєте? Ви працівник суду чи суддя? Сьогодні закритий суд. Нема жодного судового засідання. Двоє людей, яких ми зафільмували на автівках, розповіли нам, що вони тут не працюють. Згодом обидва виявилися суддями. Ви працівник суду? Посетитель. Це Микола Хандурін. Він один з п'яти суддів Вищого господарського суду, яких не звільнив парламент через їхній вік. Їм 65 років. Таким чином, пан Хандурін не може проводити судових засідань, але отримує і пенсію, і зарплату судді. П'ять суддів Вищого господарського суду виявилися офіційними мільйонерами. Ми проаналізували офіційні декларації суддів, які оприлюднені на сайті цього суду. Геннадій Кравчук – заступник голови суду. Торік заробив 1,8 мільйонів гривень. Більша частина отриманого прибутку задекларована як дарунки і призи. Це 1 мільйон і 200 тисяч гривень. Геннадій Кравчук не в курсі, хто і що йому подарував. Я до вас, як журналіст, звертаюсь, як до судді. Да. Скажіть, будь ласка, от у вас в декларації зазначено, ти 1 мільйон 200 тисяч гривень у мене? На подарунки. Так, ваша декларація. Подарунок у мене немає. Подарунки в мене немає. Дарунки, призи... Я не готовий говорити. Давайте подивимось декларацію. Допомагала судді все пояснити представниця прес-служби суду. А де ви такі знайшли? Декларацію декларації? На вашому сайті. Де на сайті? Ви навіть не знали, що декларації є на сайті. Як не знала? У вашому сайті є декларація. А скажіть, ви якийсь цирк тут влаштовуєте? Давайте нормально. Ми відкриті для журналістів, для преси. Згодом суддя почав сумніватися у правдивості декларації. Ну дивіться, от ваша є позиція. Дарунки, призи, виграші. 1 мільйон 200 тисяч. Сергій. Ну тут навіть не видно, це не що це декларація. Сергій, я візьму її в руки і ми з вами будемо говорити. Я не знаю, що це за записи і звідки вони у вас.
На сайті вашого суду. Я не знаю, що на сайті суду. І звідки ця інформація у вас? Вона розміщена на офіційному сайті. Я вам сказав, що я візьму декларацію, ми з вами по кожній цифрі спокійно можемо поговорити. Я кожну цифру вам підтверджу. Всі ж відкриті, якби без проблем. Варто зазначити, усі декларації – це заповнений від руки документ, сфотографований і вивішений на офіційному сайті Вищого господарського суду. Близько 900 тисяч в розділі «Подарунки» записані на родину судді Артура Ємельянова. Загалом сім'я цього судді задекларувала близько 3 мільйонів прибутку. А це голова Вищого господарського суду Богдан Львов, обраний цього року. Кабінет голови суду – це кілька кімнат. Золотинку унітазі нема, але кулемет є. На всяк випадок, часи важкі. Це подарунок? Це макет. А. Були у вас випадки, що під час розгляду справ вам хтось щось пропонував? Пропонував чи дарував? Дарував. Щоб... І пропонував. Яку, ну ви розумієте, дуже така відповідь, вона начебто і проста, і непроста одразу. Що я маю вам відповісти? Що я білий пухнастий? Або що я брав такі подарунки, тобто брав хабарі? У нього власна думка щодо задекларованих подарунків свого заступника. Вашого заступника, Геннадія Кравчука, є такий пункт подарунки, призи. 1 200 000 гривень. Ну, сподіваюся, що зараз якраз ця декларація по за цим законом про очищення влади має бути ретельно досліджена. І думаю, що він зможе пояснити. Це одне з засідань Вищого господарського суду. Двоє з трьох суддів – мільйонери за деклараціями. Головуюча Алла Демидова та суддя Іван Волік. Вони отримали спадщину. Постанова іменем України 11 листопада 2014 року. Іван Волік отримав понад 1 000 000 гривень. Каже, їх і в очі не бачив. Вони говорять, повинен зазначати оцінку цієї квартири. А їх ж ніколи в руках не було. Оцінка ще стоїть. Понад 3 мільйони задекларувала суддя Світлана Бакуліна. Майже усі кошти у неї теж спадщина. Ще 200 тисяч записано як дивіденди. Утім, без деталей, звідки саме. То до вас запитання, в чому різниця положення закону і того, що закладено в договорі? Це інше засідання у Вищому господарському суді. У кріслах 5 суддів одночасно. Суддя Михайло Запорощенко приїхав на позашляховику «Фольксваген». Добрий день, Радіо Свобода, Сергій Андрушка. Скажіть, ви працівник суду? Скажіть, на машину ви заробили як працівник суду? Ні. Це не моя машина. Не ваша машина? А чия машина? У декларації цього судді «Фольксвагена» немає. Є лише BMW X3. Сьогодні разом з паном Запорощенком працює суддя Олена Білошкап. У неї «Тойота» позашляховик. Як довго ви суддею працюєте? Ви працівниця суду? Ні. Ні? Ага, добре. Головуюча на суді Ірина Панова, власниця BMW F30. У Володимира Поліщука дві машини Volkswagen Golf та Honda Accord. Лише в одного судді не виявилося жодного задекларованого авто – Володимира Погребняка. На дворі листопад. Вперше в історії України до пізньої осені Міністерство охорони здоров'я не змогло закупити необхідні ліки в рамках річного бюджету. Кого тільки не звинувачували у тендерному саботажі. Міністр свого заступника, заступник міністра, зрештою їх обох усунули. Та досі МОЗ не поспішає укладати угоди з постачальниками. Запланованих тендерів провели всього чверть. Чим пояснити таку неквапливість чиновників? І як обходяться без ліків ті, хто їх конче потребує? Олена Логінова розібралася на прикладі одного конкретного препарату для дітей з рідкісним захворюванням. Хто і для чого блокує державну закупівлю життєво необхідного препарату? Дивіться далі. Ой, ой, виходить. Ой, кушали. О, є?
Це Олексій. Минає його 30-та осінь. З народження у нього порушений обмін речовин. Організм не може переробляти фенілаланін. Амінокислоту присутню в молекулі білка. В крові накопичуються токсини, і мозок нормально не розвивається. Ця хвороба називається фенілкетонурією. Ніхто не застрахований від цієї тяжкої хвороби. Сьогодні в Україні з 6 тисяч новонароджених один хворий на фенілкетонурію. Тільки на офіційному обліку більше тисячі неповнолітніх українців з цим орфанним, тобто рідкісним захворюванням. Його не можна вилікувати, але з ним можна нормально жити, якщо використовувати спеціальну дієту. Поліна через місяць святкуватиме свій другий день народження. Дівчинка на дієті. Без вагів на цій кухні не готують. Можна? Мама візьме лучок і морковочку, да? Так. Да? Хорошо. Тобто для того, щоб приготувати нам супик, нам треба буде взвесити 20 грам лука, 30 грам морковочки. Хворі на фенілкетонурію потребують спеціальних продуктів. Харчі дорожчі від звичних разів у 5, а деякі продукти їсти взагалі не можна. Нельзя есть рыбу, нельзя есть крупы в больших количествах, нельзя есть все то, там, где содержится большое количество белка. Для правильного обміну речовин після їжі Поліні дають спеціальну білкову суміш. Життєво необхідну добавку для дітей до 3 років в Україні мають забезпечувати виключно за рахунок державного бюджету. Та цього року схоже на те, що маленькі пацієнти залишаться без державних ліків. Вперше в історії України Міністерство охорони здоров'я не змогло закупити спеціальне харчування для хворих на ФКУ. Станом на листопад ми спробували розібратись, чому та навіщо відомство тричі скасовувало торги. Спеціальне харчування розділили на 3 лоти, залежно від віку та кількості необхідного білку. По першим 2 лотам свої пропозиції внесла полтавська фірма. Конвалія М пропонує російський препарат Тетрафен. По третьому лоту йде європейський препарат ПАМ-2. Його дилери в Україні – фірми, які пов'язують з Петром Багрієм – Фармадіс та Медфармком. Спершу дилер російського препарату невірно оформив документи. Наступний тендер взагалі проігнорував. Європейський, у свою чергу, не зміг гарантувати поставку до кінця цього року. Самий головний парадокс полягає в тому, що відміни, ну тобто законні, але у зв'язку з тим, що торги почались пізно, ліків немає, домовлятися ніхто ні з ким не хоче, так? Тобто іти на зустріч з дітям ніхто не хоче. Отдельно можна було купити європейський препарат. Тим більше, що 80% заявок, які були зібрані предварительно від врачів-генетиків, які наблюдають по всім регіонам України, 80% составляють європейський препарат, 20% – російські. Здавалося б, пацієнти самі повинні визначати, який саме препарат їм краще підходить, і подавати заявку в МОЗ. Інформація від лікарів свідчить, що хворі потребують 80% європейського і 20% російського препарату. Але в МОЗ ці побажання ігнорують і роблять все навпаки. Скандальний гравець фармацевтичного ринку Петро Багрій стабільно відхрещується від пов'язаних з ним компаній. Ще пак ці фірми не раз звинувачували в начебто антиконкурентних узгоджених діях та завищених цінах. Цього разу міг би відповісти – та ні. Нам вдалося поспілкуватись з керівництвом Конвалії і запитати у дилера російського препарату, навіщо саботують тендер і чи знають про велику кількість скарг на побічні ефекти від препарату. Ви не прийшли на другий тендер, щоб була переговорна процедура? А все згідно чинного законодавства. Частина батьків скаржиться, що ваш препарат не підходить дітям. Які батьки? Шлинки батьки. Якщо є поняття таке токсичність якогось мікроелементу, то чому лікар на це не звертає уваги, а каже дитині, оце краще? Як ви вважаєте? Тому організовані такі акції, а мама, вона ж не лікар. Тепер МОЗ домовлятиметься з дилером російського препарату напряму, у переговорній процедурі. А от європейський препарат опиниться за бортом, кажуть активісти. Фармадіс імпортує препарат з Європи. Оскільки цикл виробництва триває 5 місяців, замовлення можуть поставити тільки частинами. Та в МОЗ хочуть прийняти одразу всю партію. За нинішніми умовами конкурсу альтернативи немає.
Переговоров никаких не будет. Сейчас, насколько я знаю, они обещают переобъявить четвертые торги с выходом на торги европейского препарата. При этом, при всем, они опять потребуют гарантийное письмо, которое, естественно, уже никуда опять не впишется. Они его автоматически отклонят. А тепер давайте подивимося, чим загрожує такий підхід чиновників. Це фото маленької одеситки Аріші після лікування російським препаратом. Організм дитини його відторгнув. Ми зібрали десяток звернень занепокоєних батьків. Тетрафен не підходить і Олексію. Буквально через днів 5 у сина почалося щось таке страшне, непредсказуєме. В нього сильно-сильно болів живіт, він взагалі перестав спати. З туалета в нього сильна діарея, наче з туалета він не виходив, часті позиви. Різко почав він тіряти у вазі, бледний, сині круги під очима. Ну, це казалось так, що людина помирає, просто помирає. Поки тягнеться бюрократична тяганина, дітей лікують хто як може. Препарати надто дорогі. Ця баночка на даний момент стоїть 2800. Ну, так як курс долара у нас колебається, і в основному, то вона може в ближайшее время подорожати і до 3000, мабуть, більше. Но возвращаться к російському препарату я не хочу. Не приймати їх також не можна. Це призводить до розумової відсталості хворих. Наше государство зацікавлене іменно в тетрафені, так як я так розумію, і скільки моїх ожені, що тут стоїть велика корупція і відмиваються великі гроші. МОЗ, розуміючи, що неможливо поставити препарат в такі строки, така тендерна документація, ми схильні до того, що потрібно вести переговори, так і потрібно домовлятися таким чином, щоб частина препаратів була поставлена в певний строк, частина пізніше. Схоже на те, що російському препарату залишать його монопольну позицію на ринку, адже більше 10 років чиновники підсаджували українців, хворих на ФКУ, саме на тетрафен, який частині не підходить. У МОЗ нам відверто підтвердили, що змінювати тендерну документацію не планують. Не плануєте змінювати законодавство? Ми не тендерну документацію переписати, внести зміни до тендерної документації. Ми не вносимо зміни тендерної документації. Це неправильно подали ті, хто учасники. Тобто фірми, які продають, неправильно оформили. Я вам скажу далі більше ще. Внесло навіть зміни до постанови 117. У МОЗ усіляко відхрещуються від прямих відповідей на наші запитання. І відверто маніпулюють. Адже від наявності змін до згаданої постанови не залежала можливість внесення змін до тендерної документації. Цікаво, що зміни на користь фармкомпаній. Тепер вони мають можливість отримати 100% предоплати і не поспішати з поставками товару, який так потрібен тисячам, таких як Поліна та Олексій. Без білка скажи, що тобі? Без білка плохо. Плохо. На сьогодні це все. Якщо у вас є історія про те, як чиновники зловживають владою, про корупційні оборудки або нечесних політиків, прокурорів чи суддів, пишіть нам листи на електронну адресу і ми знімемо про це сюжет. Адреса нашої електронної скриньки – tv.scheme@gmail.com. З вами була програма «Схеми» – спільний проект «Радіо Свобода» та «Першого національного». Зустрінемось в наступний четвер о 21:50. До зустрічі!